На жаль, ви бачите, ми постали перед такими історичними процесами і викликами. Я думаю, що це ми гідно їх пройдемо. А з іншими думками, приємними, в тому плані, що це унікальні вибори в таких умовах, ще ні разу Україна вибори не відбувалися. Я думаю, що ми обрали правильний напрямок, правильний шлях розвитку, європейський. І ми туди прийдемо, обов'язково прийдемо і станемо рівними серед рівних, серед народів Європи, які живуть в правовому полі, захищені права людини. І пересічний громадянин гідно, має гідний рівень життя і майбутнє. Тому ми йдемо туди і будемо рухатись туди. Доброго дня. Добрий день, пане голова. Дозвольте до вас доложити нам обстановку, як у вас у справах. Значить, у нас всі дільниці відкрилися як положено, без змін, все в порядку. На теперішній час у нас, значить, кількість виборців у списку на початок голосування 173 350 виборців, в тому числі НСП, це неспроможні самостійно пересуватися, 1577. Комісії в повному складі працюють, ексесів яких немає, тобто відкрилися вчасно. Відкрилися вчасно. Активність людей висока, на 9 годину вже більше 3% проголосувало. У нас і рядом дільниця знаходиться, тобто люди активно голосують. Ніяких у нас не було таких ексесів, у нас була маленька проблема з телефонами. Після того, як ми почали отримувати звіти дільниць про відкриття, про кількість виборців, у нас в течені там, 10 хвилин ми не могли. Нам йшли дзвінки, а ми при піднятті трубки... Ситуація виправилася. Ми телефонували черговому на обтелекому, ми все це зробили. Для України це дуже важливо показати, що ми є європейці, показати, що ми рухаємося в європейському напрямку. Для нас права людини – це є головним. І ми пройдемо туди і станемо в ряд європейських народів, в ряд європейських держав гідними, рівними, так само процвітаючими, як і вони. Ніколай, я вас вітаю, голова України. Героям слава. Скажіть, будь ласка, як ви відкрилися вчасно, все в порядку? Вчасно, все нормально, дуже подобається явка виборців. На сьогоднішній час? На сьогоднішній час майже 10%. Вже 10%. Я сам здивований. 10-30, 10% вже маємо явку. Героям слава! Це голова губернатор області. Це інша справа. Так, ну що, розкажіть, як у вас тут справа? Справи йдуть нормально, голова та дільниця, але ми устаткувалися, оформили все нормально. От проголосувало вже близько, бо не встигла я тільки, щоб приблизно. Приблизно десь 120 чоловік на 11 годину. От, а на 12-й вже ми тоді передали. Скільки це висовки? У нас 648 по списку. 25% на 11 годину вже маємо вже, явку. Да. Ну, так ви лідери. Ви задоволені? У вас є якісь зауваження, пропозиції? Немає, ми задоволені. Іноземні спостерігачі пізніше піде. Іноземних не було, на 50-й мені зателефонували, що до них з Японії, Америки приїжджали туди. На Рєєвку, там, на хлібну базу. А в нас не заїжджали. Ну, добре, я рад, що у вас все в порядку. Значить, працюйте, продовжуйте. Дякую. Будемо сподіватися, що все буде гаразд, тому що для нас ці вибори дуже важливі.